Не, зараз знімаю. Давай. Розважати, дай. Гуризно, але приймай на себе, добре? Я не знаю, дуже гарно. Я як глас такий сидіть. Скат. Опа. Добре, може питання, на що ви нас дивитеся? Нам тобі цікаво дивитися, що ви робите. Ні. Хто це? Мені відео. Що? Бо я вже сама кожна. Коли ти будеш плавати? Так. Добре. Пішов холодну воду. В смислі не забронювали? А як? Чого? Зайнята чи що? Ну, всі, ну вона прикольна. Часто. Я коли вам казала про те, що я можу забронювати, всі не хотіли бронювати. І коли Артур пропонував забронювати. Ну так треба щось з тим вирішувати, ні? А ви знаєте якісь хати в Карпатах класні? Або хто в трансляції? Ви знаєте якісь прикольні хати в Карпаті, будиночки на 10 осіб? А я дивлюся, несеться Карпати однокласники. Карпати однокласники, тільки мені приходять сповіщення. Зарина там же світло. Що ти кричаєш нашим голосом прекрасним? Боже, в тебе такі гарні губи. Не так посиди під твій купальник. Я не можу сьогодні стриматися, але це дуже-дуже сексі. Я понимаю, не буду сорі, що просто тебе я вас знімала. О, давайте я вам зроблю тур. Хто ти? Я тільки що так чуть не на... Ти поняла? Ми нашукали бусинки. Дивіться. Чого? Може твій... Ти не хотіла маскочі купальник? Купальник? Я тобі дам. Чуєш? А що знімала, як я передягаю з нього? А чого є? Можна зняти, як ти переодягаєшся в купальник. Я думаю, це буде дуже цікаво. Ти хочеш червоний купальник і банан діти? Ну, банан хочу, і губи червоні хочу. Купальник червоний, не знаю. Можна тебе? Дивись, він тут мокрий. Добре. Все, удачі тобі. Я вже не буду знімати, як ти переодягаєшся. Думаю, це занадто відвертий контент. Добре. Сьогодні, як я, напевно, включаю трансляцію, ми